хочу повідомити, що днями поширилась інформація, що було прийнято рішення суду про відмінення нібито українського закону, який стосується приведення у відповідність назви українських церков. Хочу наголосити, рішення окружного суду не є остаточним. Воно буде оскаржене мною згідно закону в апеляційній інстанції, а якщо буде потрібно, і в касаційній. Тож закон є чинним, і парафії Московського патріархату повинні законно і чесно називатися Російська Православна Церква в Україні і не ховатися під назвою Української Православної Церкви.